Ось я тобі дарую букет квітів. Будь ласка, вітай свою матусю. О, який це букетик, а ну які там квіти є. А ну, виходь, розкажи, які там. Зустріли вони їжачка і дружно посміхаються. Бабусю розпісти, а дубаю скалочку
ще Павустин. Бабуся, это солнечко летное, солнечко земное, ясное, слово заповедное, десять времени. Ми тобі, бабусинко, гарно розпіваємо, будь завжди здоровою, ми тобі бажаємо.
Здаря! Эй, зачем? Тобі скільки квіточок? Ладно, маска, ладно, ліву, луни, біла маска, все для мами. Куда лунок, чи усічко, пути лунок. Мама, свято. Пішла молоко, как ты шла, мы не знаем.
говорили. Где такой рецепт нашли? Мама все же удивилась.